триває спеціальний ефір на Радіо НВ. В студії працює Богдан Амосов. Держсекретар США Ентоні Блінкен приїхав до Києва вчетверте від початку повномасштабного вторгнення Росії. Цього разу візит держсекретаря припав на активну фазу українського контрнаступу. Блінкен уперше з початку вторгнення вирішив залишитися на ніч у Києві. Таке рішення, як і вся поїздка, має стати символічним сигналом американської підтримки Україні. Також на зустрічі із главою МЗС України паном Кулебою Блінкен заявив, що Штати бачать значний прогрес у контрнаступі. Це дуже обнадіює. І держсекретар заявив, що Америка хоче переконатися, що Україна має все необхідне не лише для успіху контрнаступі, а й для довгострокової перспективи, що вона має сильний стримуючий фактор, сильну обороноздатність. Вчорашній день Блінкен разом із Кулебою завершили вечерю у Макдональдсі. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаємо вас. Так, вітаю. Добрий ранок вам. Цікаво, що Блінкен позитивно оцінив контрнаступ у той час, як американська преса, до слова, із посиланням на той такий американський істеблішмент, до якого Блінкен належить, постійно контрнаступ критикувала. Ось сьогодні колеги в «Українській правді» згадували ці заголовки. В адміністрації Байдена непокоїться, що наступ відстає від графіка. Розвідка США вважає, що ЗСУ не досягнуть ключової мети наступу цього літа. А тут приїжджає Блінкен і каже, що все дуже обнадійливо. То в чому справа насправді? Ну, знаєте, перша логіка тут присутня, яку ми не можемо відкидати, журналістам американським треба заробляти. А на чому вони будуть заробляти? Вони будуть заробляти на сенсаціях. А сенсація в тому, що Америка витрачає десятки мільярдів доларів і нічого не стається. Ну, тобто це класична любов до певної полохливості. І все-таки не будемо забувати, що зраду люблять не лише в українському суспільстві, зраду люблять читати в американському. Це перше. Друге, ми не можемо відкидати того, що дуже багато таких інформаційних матеріалів так чи інакше робилися російськими або проросійськими інформаційниками, тому що ми знаємо, що основна сила і основна слабкість американської преси – це її відкритість. І, відповідно, дуже часто редакційна політика дозволяла пропускати подібні матеріали. Ну і третє, все-таки була проблема в тому, що Вашингтон не озвучував все. Тобто ми бачили, що Вашингтон не казав, коли що як прибуде, він не казав його очікування, він все скидував на те, Україна сама знає, що і як робити. І через те, що Вашингтон не давав достатньо інформації, він залишав власній пресі дуже великий простір для маніпуляції. Що відповідно відбувалося. І тому, ну, слухаємо лише офіційні джерела. Те ж саме, що ми з вами показали українцям ще спочатку повномасштабки. Лише офіційні джерела. А в цьому випадку Блінкен якраз є, я сказав, найбільш офіційним джерелом. От серед іншого Блінкен сказав, знову процитую цю заяву, США хочуть переконатися, що Україна має все необхідне не лише для успіху в контрнаступі, а й для довготривалої перспективи, що вона має сильний стримуючий фактор, сильну обороноздатність, щоб у майбутньому подібні агресії не повторилися. А як Штати хочуть в цьому переконатися? В НАТО Штати поки нас не приймають. Обіцяні гарантії безпеки поки що залишаються обіцяними гарантіями безпеки. По території Росії західним озброєнням бити не можна. І всі бояться, що бідна Росія, не дай Боже, розвалиться під час цієї війни. То як Штати тоді бачать, який у них тоді план, щоб війна не повторювалася? Скажімо так, на даному етапі Штати не готові нас тримати в НАТО. То є через те, що агресія наразі продовжується. На даному етапі Штати не готові давати гарантії безпеки, тому що вони розуміють, що це буде їх залучення до цього конфлікту. Тобто, як би там не було, але американська стратегія багато в чому відрізняється від європейських стратегій тим, що вона адаптивна. І що в певні моменти американці знають, що вони мають змінити свій підхід, свою стратегію і так далі. Тому вони грають в це глобально, вони грають з стратегічної перспективи. Звісно, для нас це проблема, тому що нам хочеться тут і зараз отримати абсолютно все, що можна отримати. Атакамси, F-16 і все відповідне озброєння, устаткування. Але нам треба розуміти, що американці розраховують також на десятиріччя
протистояння із Китайською Народною Республікою. І вони готуються до цих десятирічних довжелезних протистоянь. І тому от в цьому аспекті вони впевнені в своїй і в українській відповідно кінцевій перемозі. Тому вони мислять от настільки глобальними параметрами. Тобто наше бажання отримати набагато більше безпеки, гарантій, все інше в короткостроковій перспективі не завжди сходиться з їх бажаннями перемогти в довгостроковій перспективі. Тому, коли ми чуємо Блінкіна і інших американських посадовців, які кажуть, що все буде, ми забезпечимо, все буде гаразд, в Україні буде безпека і так далі, вони говорять про стратегічну перспективу, а не про ті кілька років, на які ми розраховуємо. Цікаво просто, якими засобами вони думають цього досягати. Тим часом Сенат США до кінця місяця може схвалити виділення додаткових коштів на підтримку України у відповідь на запит президента Байдена. Про таке кажуть серед республіканців. Тут виникає запитання, чи може Захід і надалі поставляти Україні техніку, боєприпаси, виділяти на це кошти, чи є на це політична воля і чи є на те безпосередньо техніка і боєприпаси? По-перше, техніка і боєприпаси є і будуть. Незважаючи на проблеми, які вони відчували з липня минулого року, все-таки американське ВПК завдяки багато чого формату «Рамштайн» змогло переналаштуватися на нові рейки. Вони тепер можуть постачати необхідну кількість озброєння, боєприпасів, всього іншого. І те, що нам постачали касетні боєприпаси, це були останні такі елементи так званого снарядного голоду, коли українцям треба було постачати щось, допоки Америка не налаштує власне виробництво. Якщо ми кажемо про політичну волю, ну поточне скликання Конгресу, яке якраз і буде приймати фінансові асигнації для української оборони в кінці жовтня цього року, воно є максимально проукраїнським. Тобто, ну буквально на 15-20 конгресменів, які голосують проти подібного надання озброєння, підтримки і грошей, але, вибачте, ну 15-20 людей в форматі великого парламенту з більше як 500 делегатів, ну це смішно. Вони насправді не зможуть продавити позиції якісь антиукраїнські, або такі, що заблокують нам постачання озброєння. Ну і крім того, в нас, якщо вже казати про дуже короткострокову перспективу, до кінця цього року в нас є 5,7 мільярдів доларів, які американці можуть витратити на нашу підтримку. А на наступний рік закладається ще більше 40. Тому так, я в цьому плані налаштований оптимістично. Скоріше за все, і гроші, і зброя, і бажання їх нам передавати в американців будуть. Цікаво, що Блінкен приїхав в Україну у ті дні, коли Рада, по суті, провалила відкриття електронних декларацій для вищих чиновників. Нещодавно президент Литви Науседа заявив, що корупція в Україні гальмує постачання зброї. Чи, на вашу думку, побачив вищий держпосадовець США, що у нас тут відбувається, і чи міг він говорити із нашими високопосадовцями про корупцію? Він точно про це говорив, але я думаю, він повторював більш класичні тези про те, що ну хлопці, дівчата, вам треба рухатися. Бо ваша реформа антикорупційна – це питання вашого фінансування. Питання вашого фінансування – це ваше повоєнне відновлення. Умовно, якщо в нас не буде сухої реформи, якщо в нас не буде антикорупційної реформи, сюди не прийдуть інвестори. Інвестори не будуть вкладатися в Україну, і, відповідно, з відновленням будуть великі питання. Тобто, мені здається, він на цьому точно наголосив, він точно звернув увагу на те, що відбувалося, ну, як мінімум, якщо не він, то його команда переговорна. Але я не думаю, що цим була якась криза або якась величезна проблема. Насправді, поки що, ну, те, що відбувається, ці малі проблеми, це частина законодавчого процесу. Це невеликий скандал, через який у нас має все крушитися, рушитися, падати і взагалі. Тому ми рухаємося, ми просуваємося в цьому напрямку, так, не без проблем, але американці багато разів казали, що вони бачать проблеми, з якими стикається Україна, але не бачать в них нічого катастрофічного. Ну, дивіться, от пан Науседа каже, наприклад, що корупція саме гальмує постачання зброї. І це, знаєте, там не президент Франції каже, чи там Угорщини, це президент Литви, найбільшого нашого, одного з найбільших партнерів, найближчого. Так, він абсолютно не каже, але американці, знову ж таки, на відміну від інших, я точно можу казати за американців, бо це якраз моя експертна сфера, на відміну від інших постачальників озброєння до України, американці
мають систему підзвітності, американці мають систему комісії перевірки. Тобто до нас за минулий рік приїхали, якщо не помиляється, близько 3 таких комісій, величезні складних професіоналів Пентагона і Державного департаменту, і представників Конгресу, які якраз визначали, чи є корупція в Україні, чимось, що може завадити подальшому постачанню американського озброєння. І чи є проблеми взагалі з цим озброєнням, і чи правдиві ті чутки, що ми нібито продаємо озброєння кудись не сторону, або неправильно його використовуємо. І кожна з цих 3 комісій показувала, що Україна дає абсолютно феноменально позитивні результати в плані використання зброї. А що стосується корупційних скандалів, то вони є, але не зачіпають постачання озброєння. Тобто, той час, як Мовседа, я не можу з ними погодитися, насправді, для багатьох європейських партнерів наша корупція є таким стримуючим чинником. Американці, все вийшли взяти свої руки, просто самі почали перевіряти, як це все відбувається. Цікаво, що Блінкен ще оголосив, що США вперше передають Україні конфісковані кошти під санкційних олігархів Росії. На вашу думку, що змінилося? Це, в принципі, такий прецедент взагалі у міжнародних відносинах. Говорили багато про це, що треба це зробити, але ось лише зараз от перший такий крок. Скажімо так, мені здається, це просто пройшла відповідна робота в Міністерстві юстиції США. Бо було відомо, що ще з середини минулого року вони з цим питанням почали займатися. Але було дуже багато але. По-перше, було відсутнє законодавство. По-друге, була відсутня система співпраці з банками, система співпраці з міжнародними судовими інституціями, які також це заарештували, з міжнародними організаціями. Тобто в американців не було апарату для того, щоб працювати з такою темою. Тепер він нарешті був пропрацьований. Були прийняті відповідні законодавчі ініціативи, наприклад, законопроект про співпрацю з міжнародними банківськими інституціями, який Конгрес прийняв в кінці минулого року. Тобто, окрім того, що американці ще раз утвердилися в тому, що Україна не програє, Україна рухається до перемоги, і це завжди фактор дуже важливий, американці також утвердилися в тому, що тепер у нас є законні інструменти, тепер ми це все робимо правильно. Тобто, це не якась там імпровізація, а це реально відповідно до букви закону. Звісно ж, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у розмові з Блінкіним не міг не підняти тему ракет «Атакамс», каже, що опція залишається відкритою, і також Кулеба заявив, що в Україні розраховують, що дискусії всередині адміністрації президента Байдена призведуть до позитивного рішення. Про що вони там дискутують в Білому домі? А вони дискутують по суті про те, наскільки дійсно Росія не зможе піти на ескалацію. Тобто, все ж питання завжди полягає просто в тому, що чи може, чи не може Росія піти на додаткову ескалацію, чи буде передача того чи іншого типу озброєння загрозовою в контексті використання зброї масового знищення, чи будуть проблеми у союзників через те, які знаходяться поруч з Україною. І по суті, вирішивши ці питання, американці починають передавати новий тип озброєння. І повірте, така сама ситуація була з гаубицями, з РСЗВ, з танками, з літаками, з чим завгодно. Тепер ми бачимо таку ситуацію з далекобійним озброєнням. Нам її передали вже британці. Реакції нормальної не було від росіян. Нам її передали французи. Реакції також не було. Все тепер явно починається розмова про те, що це зробили американці. Тобто тут, звісно, не можна відкидати фактор Китаю, який також завжди буде проти, вони постійно про це кажуть. Але насправді, так чи інак, якщо дивитися на попередні наші досвіди ось такої комунікації з західними партнерами, я майже 100% впевнений, що скоро ці ракети в нас будуть. Дійсно, єдина ескалація, яка відбулася, це ескалація в барі Дмитрія Медведєва. От хіба що ця була ескалація. А так, від росіян ми дійсно нічого не бачили, жодної реакції. Що зараз відбувається на електоральному полі у Штатах? Які тенденції зараз у виборах майбутніх? І що там із Трампом? Як просувається його багато справ? Ой, знаєте, на це питання прямо на окрему лекцію, причому я сам студентом в цьому році таких лекцій прочитаю багато. Але якщо дуже коротко сказати, по-перше, на щастя для нас, ми побачили в інформаційному полі республіканської партії, що ті ідеї, які просував Вівек Рамасвані, про те, що давайте віддамо шматок України, давайте там замиримось, давайте будемо говорити з росіянами, вони своєї підтримки не знайшли. Тобто більшість республіканської партії не готові до таких кроків, вони не підтримують те, що говорить Рамасвані. Це абсолютний плюс і це дуже добре. Це раз.
Друге, в принципі, боротьба починається дуже і дуже серйозно, тому що ті кандидати, на яких раніше майже ніхто не ставив, ну, скажімо, Майк Пенс, Нікі Хейлі і інші 1% кандидати, очевидно, основна боротьба буде між ними. Тому що, якщо ми переходимо до третього питання, що стосується Трампа. 4 числа, 4 березня наступного року, в ньому починається найважливіший, найбільший процес, який стосується спроб державного перевороту. Тобто це події 6 січня 2021 року. Чому він важливий? Тому що, відповідно до поправки до американської конституції, людина, яка брала участь в бунті проти Сполучених Штатів, не може до кінця життя балотуватися на жодні федеральні посади. І фактично те, що відбувалося 6 січня, прокуратура хоче позначити як бунт. І таким чином вони не дадуть Трампу можливості балотуватися на виборах 2024 року. Ну, це за позитивного сценарію розвитку подій. А за негативного? А за негативного ця справа може затягнутися. Трамп точно буде ще нам всім портити кров, брати участь у всіх дебатах і всьому іншому. Але так чи інакше, це просто буде затягування на відворотку. Тому що це унікальний випадок в історії США. Якщо вони пропустять цей удар, якщо дозволять Трампу піти безнаказаним, це будуть дуже великі проблеми для майбутнього всіх Сполучених Штатів. Тому що це стане правилом, це стане прецедентом для президентів. Пане Олександре, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Олександр Краєв був на зв'язку зі студією Радіо НВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Говорили про візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкіна до України. Це вже четвертий його візит від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Приїхавши до Києва, Блінкін, по-перше, сказав, що Штати бачать значний прогрес в українському контрнаступі, що це дуже обнадіює, і що США хочуть переконатися, що Україна матиме все необхідне, щоб і подальша агресія Росії в подальшому, в майбутньому не повторилася. Також Блінкін уперше залишився на ніч у Києві, переночував. Ну, а напередодні, під час свого візиту, ввечері, він відвідав ресторан швидкого харчування «Макдональдс» разом із головою МЗС України Дмитром Кулебою. Відео відповідне опублікували в Твіттері. Очільники зовнішньополітичних відомств, як повідомляє «Європейська правда», взяли порцію картоплі фрі на двох, а Кулеба взяв іще й пиріжок. Коли я був студентом, сказав Кулеба Блінкіну, моєю найкращою їжею після похмілля був «Макдональдс». Я ходив в «Макдональдс», купував подвійний чізбургер, велику колу, і це був мій похмільний сніданок. У відповідь американський держсекретар сказав, зі мною такого ніколи не було. Друзі, на цьому робимо невеличку інформаційну паузу. Далі новини на Радіо НВ. І після цього продовжимо спеціальний ефір, поговоримо про те, що відбувається з російською економікою, з економікою наших ворогів, де рубль після того, як трошечки відкоригувався і оклигав від падіння, знову несеться куди несеться і вся Росія, власне кажучи. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.